У пресу потрапив лист, якого Барак Обама написав Дональду Трампу. Зробив це ще перед інавгурацією і заховав конверт у верхній шухляді стола в овальному кабінеті. Трамп був дуже зворушений таким посланням, але про що у ньому йшлося, тримав у таємниці. І от тепер телекомпанія CNN дізналася про зміст послання. Обама наголосив, що США як лідер мають стежити за порядком у всьому світі та дотримуватися верховенства права. А ще нагадав Трампу, що в Білому домі він тимчасово.